Такі пампушечки можна їсти хоч кожен день. Смакота із кабачків. Просто, дешево і дуже смачно. І так, беру кабачки, тут пів кілограма, свіженьких, молоденьких, тільки що з грядки. І натираю на крупній терці. Потім, коли потру, треба чуть-чуть дрібку солі присолити і чуть-чуть, щоб воно постояло, пропустило сік, потім віддушити той сік. І так, я віддушила, відтиснула кабачки потерті ось. До них додаю зелень, буквально трішечки пучечок. Так, часнику, столова ложка вже надушеного часнику. Так, 3 столових ложки борошна. Так, ось тут у мене 100 мл кефіру, кисляку домашнього. Так, беремо отак дрібку пів чайної ложечки соди і гасимо у кефірі. Хай постоїть. 2 яйця сюди, 2 столових ложки олії. Так, о, уже кефір, сода запрацювали, виливаю, так, пів чайної ложки, даже менше, 1/3 перцю, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки приправа універсальна у мене. Все, і нам ще потрібно буде олія, щоб смажити трішки. Перемішую. Ось я все перемішала гарненько. Ось така вийшла маса. Тепер даємо трішечки хвилин 5 постояти, обмінятися смаками. І будемо смажити. Готую пательню. Пательня нагрілася. Тісто може бути трішки рідкувате. То так, як у мене, бо дуже кабачки молоді, я додала ще 1 столову ложку борошна. Все, смажимо. І так далі. Ось виходять такі пухкенькі, гарненькі пампушечки, чи оладки, чи як хто каже. А ми смажимо. Але смажити на повільному вогні, щоб не згоріли і пропеклися всередині. І коли ви замісили тісто, тісто повинно бути не переколочувати за щораз. А так, як є, легенько брати і ставити на пательню. Ось і посмажила я такі смачні кабачкові пампушки. Дуже смачно. Беру знизу, боже, гаряче ще. Просто можна губами їсти їх. Дуже смачно. З будь-яким соусом. Я люблю сметанкою. А ви з чим завгодно, завжди, і все буде смачно. Готуйте, смакуйте, бувайте здорові, миру, спокою всім. І до побачення. Як завжди, рецепт під відео. Не забудьте підписатися, лайкнути, прокоментувати, чи сподобаються вам мої такі блюда. До побачення!